Олег погодився розповісти нам свою історію, сховавши обличчя. Мене звати Олег, мені 56 років, я з Харкова. З кінця лютого в Харкові відбуваються дуже страшні речі. Знищуються будівлі, вбивають ні в чому невинних людей. У нього дуже велика родина, і він завжди міг забезпечити своїх дітей та дружину усім необхідним. Чоловік працював за кордоном, та коли почалася війна, виїхати на роботу стало неможливим. Ми всі були вимушені переїхати у іншу область. Там ми отримали посвідчення вимушено переміщених осіб та отримали соцвиплати. Та цього катастрофічно не вистачало. Тож Олег сумлінно шукав роботу, але охочих брати 56-річного чоловіка не було. Втім, одного дня йому пощастило. Так здалося чоловікові на початку. Ідучи містом, я натрапив на об'яву, де просто було написано, що ми шукаємо чоловіків. Я зателефонував, дізнався, які умови. Мені сказали, що звичайна робота, треба просто розвантажувати вантажівки з гуманітарною допомогою, сортувати її. І найголовніше – оплата щодня. Це потішило Олега, проте дещо і насторожило. Коли він прийшов до роботодавців, йому заявили. Сказали, що я маю здати всі свої документи, паспорт та посвідку з вимушено переміщеної особи. Тож тепер виникає запитання, навіщо роботодавцям документи і чи можна біженцям їх надавати? Ірина Медловець працює у програмі допомоги і захисту вразливим мігрантам у представництві Міжнародної організації з міграції в Україні. Каже, такі ситуації зараз дуже поширені. Адже біженці у вразливому стані, вони втратили домівку або близьких, і цим радо користуються торгівці людьми. Наприклад, якщо людина працевлаштовується десь на роботу, чи якщо людина виїжджає і, наприклад, шукає житло, їй говорять, нам потрібно тебе зареєструвати, тому, будь ласка, віддай нам свій паспорт. Також часто викрадають документи при перетині кордону. Коли перевізники збирають ваші паспорти, нібито для прикордонників. Пам'ятайте, нікому, окрім офіційних осіб, свої документи надавати не можна. Адже без документів вашу особу неможливо встановити, відтак і прав у вас жодних немає. А тим часом злодії можуть маніпулювати вами різними способами, отримавши ваш паспорт. Дуже важливо тримати свої документи завжди при собі. Така порада, лайфхак – це взяти, сфотографувати всі свої документи і надіслати собі на електронну скриньку. Такі прості правила можуть зберегти ваше життя, адже за даними Міжнародної організації з міграції, з 1991 року понад 300 тисяч українців потрапили до рук торгівців людьми. Якщо ви або ваші близькі були змушені через війну вирушити зі своєї домівки, покинути її, то і у вас виникають якісь сумніви стосовно деяких рішень, то є гаряча лінія 527. Важливо її запам'ятати, занотувати собі. Це абсолютно безкоштовна гаряча лінія, яка працює з 8 ранку до 20.00. І це маєте собі зафіксувати, і всі питання, всі подробиці можете дізнатися там. Ну, а ми далі продовжуємо говорити про біженців і про те, яка небезпека може чатувати на них і загрожувати біженцям. І з нами просто зараз на прямому зв'язку Ремі Дюфло, це заступник голови представництва ЄС в Україні. Well, you know, this campaign comes after lots of effort undertaken at the level of EU member states, but also at the level of ЄС, і також європейських та українських організацій і міжнародних організацій. Ми бачимо це як солідарні зусилля, що спрощують виконання найважливіших правил, що потрібні для будь-яких міграційних законів, і також за умови великої надзвичайної вразливості тих людей, що мають тікати від війни. І, як ви сказали, є 5 головних правил,
that we really want everyone хочемо, to know щоб about. Кожен додержував. And these rules we have together with ці правила ми маємо розроблені з МОМ і надумали їх опублікувати таким чином і дати людям знати, які є прості правила, щоб кожен міг запам'ятати їх і виконувати. So let me recall. Отже, я хотів би коротко розглянути. По-перше, це документи, що посвідчують особу. Треба подавати документи тільки офіційним органам влади та працівникам цих органів, і також треба мати електронну копію і подавати її там, де це можливо, щоб не треба було передавати самого документа комусь до рук. Друге правило полягає в тому, як вживати транспорт. Ви маєте знати, куди прямує засіб транспорту, який його рейс. І ви маєте повідомити своїм друзям, рідним про те, куди ви їдете і про можливі зміни.